На Буковині оголошено штормове попередження. За інформацією Чернівецького обласного гідрометцентру, внаслідок впливу двох активних циклонів з 17 по 19 березня на території області та міста Чернівці очікуються складні погодні умови. Так, 17 березня опади у вигляді дощу з переходом в сильний сніг. Мокрий сніг, місцями дуже сильні опади, налипання мокрого снігу. А в день 18 березня – помірний сніг та відновлення снігового покриву висотою 15-20 см і зниження температури повітря протягом доби до мінус 5-10 градусів морозу. А 19 березня – поступове припинення опадів, проте зниження температури повітря вночі до мінус 8-13 градусів морозу, а в горах до мінус 12-17, в день мінус 3-8. Управління цивільного захисту облдержадміністрації попереджає, що такі погодні умови можуть призвести до порушення та припинення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць, що становитиме другий рівень загрози порушення руху автотранспорту. Також ускладнить роботу енергетичної, будівельної та галузі комунального господарства. У зв'язку з цим районним державним адміністраціям та службам цивільного захисту доручено привести у готовність аварійно-відновлювальні підрозділи комунальних служб, інженерну, спеціальну і снігоочисну техніку для забезпечення оперативного реагування під час погіршення погодних умов. Водіїв просять без потреби не виїжджати.